Підприємство «Волинзернопродукт» надає послуги з різних видів вантажних перевезень. Негабаритних вантажів низькоравними тралами, перевезення рідких вантажів, всі види сипучих вантажів, малотонажні перевезення до 5 тонн. Наші переваги – алюмінієві напівпричепи, що дозволяють перевозити більшу кількість вантажу. Новий автопарк, який відповідає усім стандартам. Розробка маршруту пересування до кінцевої точки. Документальний супровід. Доставка вантажів в усі регіони України. Повний супровід вантажу з наданням точної інформації про поточне місцезнаходження за першим запитом. Вілія – надійний партнер.